какие-то пятяди на носу. Ну чего ж ты не стоишь? Ну подивися, люби. Ай, я тихану. Ай, я не думала, що ви вже любили зайчики. Ти не сладенький. Це взагалі, це такі добрі, це такі люди, вони такі відзивчиві, такі, вона завжди така весела, вона зустрінеться, вона, не знаю, в неї завжди липка взагалі не сходила, вона така добродушна, така, я не знаю, такі добрі люди, я не знаю, за що їх так Бог так назвав. Дуже хороша сім'я, жалко дуже-дуже. Поначалу бігали за кожною тривогою у підвал. А тут приїхали, вже перестали і тут натоп. Жалко страшно, дитинку жалко. І старшого жалко.